У мене запитання до представників уряду. Чи знаєте ви, що сьогодні люди отримують космічні, абсолютно непідйомні платіжки за опалення? Ви тут гарантували, що кожна українська сім'я не платитиме більше 15% від сукупного доходу за комуналку. Чи бачили ви ці платіжки, я питаю вас? Чи знаєте ви, що сьогодні приходить 4, 5, 7 тисяч гривень за опалення? Я вже не кажу про те, що сім'ю якось годувати треба і дітей утримувати. У зв'язку з цим я вимагаю від уряду підтримати наші ініціативи, повернути соціальну норму споживання газу 1200 кубів на опалювальний сезон. Ми вимагаємо від уряду переглянути тарифи на комуналку і ціни на газ в частині їхнього зниження, тому що люди не мають можливості їх оплачувати. Ми вимагаємо від уряду переглянути нормативи, які ви штучно прийняли, і таким чином мінімум 2 мільйони українців відрізали від можливості отримувати субсидії. Шановний Олеже Валерійовичу, сьогодні 7 мільйонів 100 тисяч домогосподарств із 15 мільйонів отримують житлову субсидію, субсидію на житлово-комунальні послуги. І ми дійсно дивимося на ті платіжки, які люди отримують. Так от 7 мільйонів 100 тисяч домогосподарств, які сьогодні отримують субсидії, жодна із них подібні космічні платіжки не отримує. Тобто всі ті люди, які попали під програму житлових субсидій, таких вражаючих рахунків не отримують. Це перше. Стосовно тих, хто отримує такі вражаючі рахунки. Більша частина, і ми аналізували цю ситуацію, належить до міста Києва. Якщо в середньому по Україні близько 50% домогосподарств користуються субсидією, то в місті Києві з приводу певних об'єктивних причин, ну, рівень доходів трошки вищий. Тут субсидією користується лише 20% домогосподарств. І тому такі випадки, про які ви кажете, є. Крім цього, до речі, вчора в засобах масової інформації пройшли досить такі вражаючі ситуації з платіжками по 7 і більше тисяч. Як ви пам'ятаєте, там, виявляється, є будинок, в якому ще є приватна фірма, яка не допускає представників «Київенерго» подивитися, як же вони опалюють і чому такі великі показники на лічильнику. Тобто складається враження, ну це ще треба перевірити, що фактично громадяни оплачують не тільки своє власне опалення в помешканнях, а ще цю комерційну фірму. І такі випадки, на жаль, мають місце. По кожному з них розбирається і у наші урядовці, і Міністерство регіонального розвитку ЖКХ, відповідно, Київська адміністрація, «Київенерго» і усі інші зацікавлені структури. Тому ці випадки є, кожен із них є предметом реального розгляду, і ми будемо завжди реагувати гостро на такі факти. Дякую вам. Дякую вам.